«Від книги до мети» у Львові презентували збірку творів українського літературного критика, публіциста і політичного діяча Дмитра Донцова. Над 10-томним виданням працювали більше 5 років. Це велике видання, метою якого було показати Донцова якомога повніше і різнобічніше, тому що його участь в українській культурі, так би мовити, завузили. Донцов намагався з українців витворити нормальну, сучасну, модерну націю. Не народ, так би мовити, рабів, а народ вільних людей. Дмитро Донцов був філософом та головним ідеологом націоналізму. Він закликав плекати дух нації та осмислити, що українці – не кріпаки, тож його твори у наш час неабияк актуальні. Не плакати, а вперто боронити своє. І не просто боронити, а наступати і здобувати. Це основний посил від Донцова. Тому одні його так люблять, а інші так ненавидять.